Більше 600 інфраструктурних об'єктів за 3 роки ввели в експлуатацію на Дніпропетровщині. Дороги, водоводи, школи, лікарні, дитячі садки, котельні на альтернативному паливі. Все, звітують у Дніпропетровській обласній державній адміністрації, реалізували завдяки злагодженій та професійній роботі команди Валентина Резніченка. Більше 300 об'єктів наново збудували та реконструювали. 70 із них – це школи. Капітально відремонтували 500 комунальних доріг. 60 екологічних проєктів, де більшу частину займає очищення притоків Дніпра. Також наша область передова у запровадженні системи ProZorro, створенні об'єднаних громад і центрів надання адмінпослуг. Команда «Дніпро-ОДА» має амбітні плани і надалі розвивати Дніпропетровщину. Самое главное, что нами было сделано, был изменен управленческий подход. Первое, был внедрен проектный менеджмент. Это означает, что каждый департамент перестал быть отдельным государством. Была полная открытость облгосадминистрации. Был взят курс на модернизацию любой инфраструктуры, находящейся в ужасном состоянии, поскольку последние 20 лет она не реконструировалась. И мы первыми внедрили ProZorro.